Трамп лишився без Твіттера на 11 хвилин. Особисту сторінку президента США на певний час ненавмисно вимкнули. Про це повідомили на сторінці адміністраторів у соцмережі. У Твіттері зазначають, це помилка співробітника, і зараз з'ясовують, як таке могло трапитися. Уже відомо, що халепа сталася з працівником служби підтримки в його останній робочий день. Мікроблог Трампа не постраждав, усі записи збережені. Президент ніяк не прокоментував тимчасове зникнення своєї сторінки і знову активно там дописує.